Всім привіт! Сьогодні готуємо меренговий пиріг зі сливами без лактози та глютену. Нам знадобляться інгредієнти. Для тіста масло рослинного походження, маргарин без додавання молочних продуктів, наприклад кокосових або інших олій 170 г, цукор 120 г, ванільний цукор 1 пакетик, жовток куриного яйця 4 штуки, крохмаль кукурудзяний 50 г, борошно рисове 250 г, розпушувач 1 чайна ложка. Для начинки слив 700 г, цукрова пудра 2 столові ложки, крохмаль кукурудзяний 2 столові ложки. Для меренги білок куриного яйця 4 штуки, цукор 200 г, крохмаль кукурудзяний 1 чайна ложка. Хочу вам трішки розповісти про рисове борошно, бо воно відрізняється в роботі від пшеничного борошна, і це може створити невеликі складнощі при готуванні блюда. Рисове борошно, воно безглютенове і не має клейковини, так як, наприклад, пшеничне борошно. Тому тісто на рисовому борошні буде більш крихким і менш еластичним, ніж пшеничного борошна. Тому й додаємо кукурудзяний крохмаль до тіста, щоб створити трішки клейкості і щоб тісто могло тримати форму. Самі кулінарні вироби такі ж більш крихкі виходять з рисового борошна. Пам'ятаємо про такі властивості рисового борошна і при приготуванні беремо до уваги. А тепер переходимо до приготування. Спочатку готуємо тісто для пирога. Нам потрібно в одну миску помістити рослинне масло кімнатної температури, або трішки маслу допомогти стати м'якішим, помістивши в мікрохвильову піч на невисоку температуру і зовсім ненадовго. Контролювати потрібно цей процес, щоб не перегріти. Далі додати цукор та ванільний цукор і все це добре перемішати, перетираючи ложкою. Коли все добре перемішали, то потрібно додати жовтки, яєць та знову добре перемішати. Далі просіяти борошно рисове та борошно змішати з кукурудзяним крохмалем і з розпушувачем. А потім дану сипучу суміш можна додавати до суміші з маслом і яйцями і далі готувати наше тісто. Добре перемішуємо, спочатку можна ложкою або лопаткою, кому чим зручніше, а коли тісто ставатиме плотнішим, то починаємо вимішувати тісто руками. Беремо форму, у мене скляна діаметром 24 см, а ви обирайте, в якій вам буде зручно готувати. Промазуємо трішки рослинним маслом форму та перекладаємо до форми наше тісто на центральну частину і починаємо по кругу потрішки розминати наше тісто по всій формі і робимо бортики десь висотою 2-2,5 см. Коли ми розмістили все тісто, то потрібно поставити на 30 хвилин цю форму до холодильника або в морозильну камеру на 5-10 хвилин. Доки тісто в формі охолоджується, ми перейдемо до приготування начинки. Беремо сливи та звільняємо їх від кісточок. Потім сливи посипаємо кукурудзяним крохмалем та добре перемішуємо їх. Далі, через півгодини дістаємо з холодильника нашу форму і на дно форми з тістом посипаємо крохмалем та розподіляємо по всьому дну. Беремо сливи і починаємо кожну половинку перекладати до нашої форми з тістом. Переклавши всі сливи, ми робимо суміш з кукурудзяного крохмалю та цукрової пудри і посипаємо зверху на сливи, які ми виклали в форму. Тепер можемо ставити наш пиріг готуватись до духової печі заздалегідь розігрітої. Випікаємо на 180 градусах 30 хвилин. Доки буде готуватися наш пиріг, то ми переходимо до приготування меренги. І так, беремо 4 яєчні білки та цукор висипаємо в ємкість, який буде зручно вам взбивати. Білки потрібно збити до стійкості піків і потім додати кукурудзяний крохмаль. І легкими рухами ще трішки взбити, і меренга для пирога готова.
Після того, як пиріг спікся, ми одразу дістаємо його з духової печі та починаємо поверх викладати наші збиті білки і рівномірно розподіляти по всій поверхності пирога. Як тільки все розподілили, то робимо невеличкі піки, щоб наш пиріг не тільки на смак був ніжним і повітряним, а також на вид, як хмаринка. Як зробили останні штрихи, то знову відправляємо до духової печі на 20 хвилин, але при температурі 150-160 градусів. Наш пиріг готовий. Смачного! Дякую за перегляд! Підписуйтесь, ставте вподобайку, коментуйте. До нових зустрічей! З вами ваша Сова.